Інуська і я в мініатюрі. Боже, які ми милі. Да, подивіться. Але якісь розпатлені. Ну, Інуся, митись треба, розумієш? Тут я ось красивий, да, зачіска, все нормально, стильно. І він ти знаєш, ось моя мініатюрка гарненька і світленька, а ось твоя трошки таки чорніша. Ні, то я просто десь там загорав, розумієш? Ну, класні. Дійсно. А ми не просто так зараз це показуємо, не просто так говоримо, тим паче, що і в руках. Це не Інуська, не подумайте, зробила. Це наша майстриня, яка вже завітала до нашої студії. Ну, і буде розповідати, ділитися із вами, дорогі телеглядачі, цією технікою, як можна зробити такі ж самі прекрасні речі, а все вдома своїми руками. Отож, ми хочемо вам представити Ганну Кока. Вона у нас майстриня. Валяння з вовни – це дійсно щось дивовижне та приголомшуюче. Ваші роботи змушують мене... Я б ніколи не подумала, що це вовна. Здалеку навіть здається, що це якась ніби навіть кераміка. Як дуже неймовірно, я хочу сказати. Як можна зробити таку красу? За те, що ви з першого вже разу таке враження просто неймовірне справили. Да, действительно, эта техника называется сухое валяние, фильцевание. Выполняются работы из натуральной шерсти, овечьей шерсти. Слава богу, на наших рынках есть разнообразная, разных цветов, разной фактуры шерсть. Выполняется очень просто. Требуется только процесс трудоемки, и в некоторой мере нужно быть просто усидчивым. Но результат, конечно, так, ну, результат радует. Дуже, мне дуже подобається цей міліціонер. Да. Ось такий з гарними такими лампасками. Навіть в нього кобура ось є і паличка. Це гаїшник. Це гаїшник. Боже, який він класний. Ось так, і навіть дійсно. Паличка в ручках є. Отож, сьогодні телеглядачам покажемо, як можна це все зробити, так? Так. Отож, дівчата, я вас залишаю. Залишай. А ти за чайочком вже традиційно? Так, а я побіг. А, добре тоді, і повернуся, подивлюся, що ж ви цікавого такого змайстрюєте. Тож сьогодні що ми будемо робити з вами? Сьогодні ми зробимо, так як у нас скоро праздник, всіми любимий праздник Святого Валентина, да? Сьогодні ми зробимо маленьку брошку в виде сердечка. Для цього нам понадобиться шерсть красного цвіта. Скільки нам необхідно цієї шерсті на невеличке сердечко? Ну, продается она вот в таких вот комках, да, немножечко мы отщипываем, зависит от того, какого размера вам нужен. Если небольшое вот такое вот сердечко, то вот достаточно вот такого вот комочечка. И, конечно же, инструмент. Ну, эти иголочки нам уже трошки знакомы. Да. Поэтому отщипнули, да, мы кусочек. Начинаем формировать. Формуем навеличку, да, кулечку. Да, кулечку, кулечку такую. Вот, и начинаем вот многоразово, многократно вот такое вот как бы внедрение иголки, да, в шерсти. Иголки имеют зазубринки, и те зазубринки, с помощью которых, да, волокна шерсти спутываются между собой. Взагалі, вот. Як ви прийшли до цього майстерства? Ну, как бы просторы интернета не настолько же широки, что однажды попал мне на глаза вот такое вот искусство, я больше не могла от него отказаться. Пробы мои первые были, конечно, не совсем удачные, как поначалу, но потом умение, терпение, труд. Все перед. А что вас надыхает на эти работы, потому что действительно дивишься, наче вытвер мистецтва? Что меня вдохновляет? Вдохновляет меня все, люди, фильмы, книги. То есть где-то что-то увидела, где-то что-то услышала, и появилось желание что-то дать. Мне даже подобається оця леді. Мені, боже, вона навіть з бісером прикрашена. Я бачу, це дуже ювелірна робота, тому що тут різна мозаїка з різних кольорів вовни. Як вироблялась ця фігура, тому що дійсно дуже гарна. Как... Как можно было сделать вот эти выточки? Это все как бы вот, вот таким вот способом. Берется маленькие кусочки, формируется форма. Под каким-то наклоном иглы, вот так, и как бы такое вот рисование шерсти. Не знаю, как даже. А ось те, що вона така дійсно стійка, і можна її поставити на стіл, щось всередині знаходиться, чи ні, це вовна? Каркаса, да, не має, це все шерсть. Вот эта кукла, да, она на каркасе, там внутри есть проволочка, ножки, чтобы кукла эта стояла, потому как она не цельная, как эта. У нас еще один, боже, який гарний человечек. Боже, и навіть в шинели ручку заправив. Так, главнокомандующий. Я бачу, у него есть очи. Глаза можно делать разными способами. Либо мы делаем
из шерсти, либо же бусинки, либо же готовые имеются в продаже глазки. Бусинки просто разрисовываются, вскрываются лаком для блеска и как бы вклеиваются в глазницы. Взагалі, ось ця техніка, наскільки є популярна в Миколаєві, і наскільки, ну я розумію, що дівчатам це, звісно, подобається більше, наскільки вона популярна серед дівчат, і що дівчата полюбляють більше? Ну, довольно таки, да, исполнение каких-либо там зверюшек, игрушек, особенно тематических, если это вот к какому-то празднику приурочено. Также шерсти можно и аксессуары. Все ми модниці, всі ми дівчатка, да, любим інтересне щось. Звернули увагу ми на ось ці гарні троянди, і я так розумію, що її можна використовувати як прикрасу. Да, это можно приколоть как на головной убор, так на шарф, на пальто, на сумку. Боже, я навіть трошки примірюю до себе, до серця, серце тут. І ось така гарна прикраса. А ще, якщо зроблено на руками, то так, своїми собственними радує двойні. Я бачу, що невеличка кулька у нас вже майже сформована. Так, приобретаю. Гарненька. Навіть ми беремо вже формочку. Ми вже сказали на початку нашого ефіру, що ми будемо робити брошку. До чого ми будемо кріпити потім наше сердечко? У нас є от такі фурнітурки, небольші булавочки, яким ми повинні от це от готове ізделіє. А ось кріпити наш виріб ми будемо за допомогою чого? Ми можемо, так як є отверстие булавки, ми можемо либо її пришити, либо використовуватися от таким... Вже відомим нам пістолетом. Пістолетом. Гарячим клеєм. Немножко нанеся на булавку. Хочеться показати прикрепить нашим телеглядачам, що в нас поки що виходить. Яка в нас краса. Ось таке в нас сердечко. Скільки взагалі проколювань необхідно робити і наскільки це травматично? Количество, звісно, не знаю точно сказати, але дуже багато. Вот. И настолько травматично, потому что нужно быть предельно аккуратным, так как иголки очень острые. Вот. И можно и вот такие пальцы. Вот мелкие, да, можно проколоть палец, поэтому либо какая-то защита на пальчик, либо просто быть предельно аккуратным, так как иголка вонзается и довольно-таки... А сколько взагалі займає часу роботи, например, ось цієї фігури? Вот этой, ну, недели две. Боже, я думала півроку. А ось оці гарненькі Адам і Єва. Три тижні. Три тижні, щоб зробити ось такі гарні фігурки. Ну, знаєте, як вдохновлення. Вдохновлення пішло, пішло, пішло. Желання просто неутолимое. Остановитися невозможно, нереально. Вот. І поки как бы, результат, не, ну, не, робота не окончена. У мене ще таке питання, які роботи ви плануєте ще зробити? Можливо, натхнення вже є, можливо, якісь роботи тільки в процесі? Да, є маса, так як це моє хобі, моє доповнительне, да? Є основна робота, яка іноді препятствує моєму творчому, да, такому пориву, то задумок дуже багато, времени немножко не вистачає. Это, конечно же, люблю ко дню рождения дарить подарки. То есть я практически не покупаю, я что-то подмечаю, что-то делаю и это дарю. Вот, поэтому всем моим знакомым, они уже тут знают, что я люблю такое вытворять. И уже наверное роблять какие-то свои заказы. Сейчас говорить не хочу, потому что раскрою секрет. Да, что это? А мы будем казати трошки завуальовано. Мне интересно, что подготовили вы уже для своих коханих и близких людей подарочек на День Святого Валентина. Еще нет, но время у меня есть. Поэтому... А какие-то задумки уже есть? Ну, тематическое, это сердца, это броши, это украшения в виде сердец, вот, поэтому... Тож, мы бачимо, что наше сердечко уже майже готове, я навіть бачу деяку форму, яка вже майже створена. Да. Ось така в нас краса. Давайте зараз покажемо на камеру, щоб нас телеглядачі побачили, що в нас виходить. Щас, невеличке таке сердечко. Можна навіть сказати, мені воно нагадує сердечко олов'яного солдатика. Коли олово пропало і залишилося одне невеличке сердечко. Гаряче і пламяне. Так, дійсно, воно у нас полум'яне. Чесика, кончик доділи. Ух ти.
А скільки разів ви проколювали собі руки і було бажання все покинути і сказати, ай, мені боляче, я не хочу, я не буду? Я думаю, що ви замітили, да, моїм пальцем. Да. Я просто помітила невеличкі царапини, і мені стало шкода ручок. Ні, желання не пропадає, все це заживає, все це проходить. Вот. Ну, как бы пораниться можно, делая вот мелкие какие-то детальки. И то, если быть аккуратным. Вот. Но иногда размах такой, что процесс идет, все горит. Деякі люди кажуть, що з поганим настроєм робити не можна, а деякі навпаки, поганий настрій знищують ось такою роботою творчою. Як у вас це проходить? Я вважаю, що шерсть – це натуральний как материал, да, и, скажем так, хороший проводник какой-то вот энергетики. Поэтому никогда не сажусь делать работу в плохом настроении. Вот. Иногда с работой могу разговаривать, допустим, с куклой там где-то вот. Поэтому всем мастерам, всем мастерицам желаю садиться за работу с хорошим настроением, особенно если это изделие предназначено кому-то, да, вот. Потому что она вся в себе, пусть энергетика. Да, она питает энергетику, если вы там в каком-то плохом настроении это делали, она напитала, и потом как бы будет отдавать. Зачем? Поэтому только с хорошим настроением, с хорошими мыслями. Ось так, друзі, ми вже завершили наше сердечко, ось така гарненька брошка в нас вийшла, хочеться її показати ось так, ззаду ось така невеличка прищіпочка. І я хочу сказати, що саме зараз у прямому ефірі, а точніше вже у новій годині нашого прямого ефіру, ви зможете позвонити нам і виграти або оце сердечко, або ось цього гарненького баранця, якого тримає наша гостя Ганна Кока, і отримайте його. Або сердечко, або баранця, тож телефонуйте, призів у нас для вас дуже багато. Я дякую вам, Ганна, за те, що ви сьогодні прийшли, показали нам таку красу. Дякую.